Привіт усім! Хочемо показати ось такі класні, цікаві снікерси для дитини від Предузе. Погляньте, яке круте поєднання матеріалів та кольорів. Зверху у нас це поєднання натуральної, якісної замші, а також текстилю. Ось така комфортна, зручна у носінні підошва. Показую вам все з близька. Маємо липучку, ось таку гумочку-шнурівочку, м'який язичок і всередині устілка з ефектом пам'яті. Це дуже комфортно та важливо, і також мікрофлісова підкладочка, тому вони будуть навіть достатньо тепла. Це справді крутезна модель, якісна, стильна, зручна, тому вважаю, це must have для ваших малюків. Можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua.